З 1 вересня знову зміни у пенсіях для пенсіонерів. Нові вимоги, нові виплати. Що змінюється? Сьогодні я спробую вам розповісти справжню правду, про які зміни йдеться з вересня. В інтернеті ходять різні чутки про те, що якщо не з'явишся в пенсійний фонд, то пенсію можуть забрати. В цьому дійсно є доля правди. І сьогодні я спробую вам пояснити, кого це стосується, хто отримає дійсно підвищення, а хто ризикує втратити всі свої виплати. Не перемикайтесь, далі буде дійсно те, що вас здивує. Ну а поки ми перейдемо до теми нашого відео, я, як завжди, попрошу вас, будь ласка, пишіть в коментарях, з якого міста чи з якого куточку світу ви дивитесь це відео. Це дійсно для нас дуже важливо, адже ми хочемо розуміти географію наших глядачів. Дякую кожному, хто пише в коментарях, звідки він і звідки він бачить наше відео. Ми намагаємося відповідати на кожен коментар. Уявіть собі, настає 1 вересня. Багато людей хотіли побачити на своїх рахунках зміни у пенсіях. Багато влітку всі казали, що буде підвищення. Ви заходите перевірити свою пенсію, а там зовсім не те, що ви розраховували. Хтось дійсно отримав кількасот гривень надбавки, а хтось взагалі жодної зміни. Чому так може статися? Чому одні пенсіонери отримують підвищення, а більшість залишиться зі старими виплатами, на які майже неможливо прожити? І що ще головніше, чому саме з вересня знову нам почали нагадувати про необхідність проходити ідентифікацію, щоб пенсію дійсно не зупинили? Давайте розбиратися. Отже, головне питання. Чи є у вересні масове підвищення пенсій? Ні. В уряді чітко пояснили, індексація вже відбулася навесні, і нових масових нарахувань восени не передбачено. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчули ви на собі підвищення пенсій взагалі у цьому році? Адже в березні також всі трубили про те, що таке масове підвищення, що в пенсійному фонді навіть бюджет різко зменшився, дефіцит виник. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи відчули ви на собі підвищення. Є невелике коло людей, які ж все-таки отримують надбавки з вересня. Це ті категорії пенсіонерів, які виплати коригуються в залежності від стажу, інвалідності або наявності додаткових соціальних гарантій. Але для більшості пенсіонерів виплати залишаться на рівні серпня та липня. І це дійсно розчарування, адже ціни ростуть, давайте чесно, буквально щотижня або щодня, продукти дорожчають, комунальні тарифи теж не стоять на місці. Ліки забирають у літніх людей левову частку бюджету. А підвищення, якого так чекали, яке так анонсували у вересні, фактично не станеться. А ціни продовжать рости. Тепер надважливий момент. Хто може втратити пенсію? І кому потрібно пройти ідентифікацію у пенсійному фонді? Що це таке і взагалі навіщо вона потрібна? Ідентифікація – це підтвердження, що людина, яка отримує пенсію, справді жива і перебуває на своєму місці проживання. Це, знаєте, особливо актуально для тих, хто отримує виплати через банки, користується картками, перебуває за кордоном або, на жаль, перебуває на непідконтрольній Україні території. Нагадування про ідентифікацію знову звучить саме у вересні. Чому? Бо без цього пенсійний фонд може тимчасово призупинити нарахування вам пенсії. Зробити це можна онлайн, через сервіси пенсійного фонду, через Дію, але тут виникає головне питання. Людина, наприклад, за кордоном, або людина, не дай Боже, на непідконтрольній території України, так? І в неї немає смартфону. Що їй робити? Не у всіх пенсіонерів є доступ до інтернету, не у всіх пенсіонерів є смартфони. Це добре, якщо онуки подарували чи діти. Тобто, може, спочатку потрібно було підвищити рівень пенсії до того рівня, аби кожен пенсіонер зміг собі дозволити смартфон та оплачувати інтернет. Ну, це суто моя думка.
Варто розуміти, що мова йде не про скасування чи забирання пенсії. Ні, просто якщо ви не підтвердите свою особу, виплати можуть заморозити до моменту проходження цієї процедури. Це робиться для того, щоб уникнути зловживань, коли гроші можуть отримувати сторонні люди. Звучить наче добре, звучить те, що зробити це можна онлайн, також добре, але знову ж таки, що робити тим людям, в кого немає смартфонів, і що робити тим людям, які взагалі не мають змоги або не знають про те, що їм потрібно пройти ідентифікацію. Тому, будь ласка, це дуже важлива інформація. І щоб поширити це відео, будь ласка, ви можете їм завжди поділитися, ви можете завжди його розповсюджувати. Як пройти ж цю ідентифікацію? Є кілька способів. Найпростіше, як я вже казав, це онлайн або з'явитися особисто у відділення найближчого банку. Хоча не знаю, наприклад, знову ж таки на окупованих територіях, як людина звернеться до банку. Другий варіант – у відділення пенсійного фонду. Також для людей, які на окупованих територіях, напевно, це не працює. Для тих, хто за кордоном, передбачені консульські установки. Також зараз, як я вже зазначав, поступово впроваджують онлайн-ідентифікацію через мобільні додатки. Тому, якщо у вас є смартфон, ви можете пройти це все онлайн за допомогою онуків чи дітей. І це, давайте будемо чесними, суттєво спрощує процес для людей, яким важко пересуватися, за наявності дійсно в них смартфону. Важливо, не плутайте ідентифікацію з індексацією. Це абсолютно різні речі, тому що, дивлюся, в інтернеті вже розказують, про що тільки заманеться. Ідентифікація – це підтвердження особи, а індексація – це підвищення розміру пенсії відповідно до інфляції та зарплат, яка відбувається з березня цього року. Але ціни полетіли вгору, а пенсії, напевно, залишились такими самими, або підняли там на 100-200 гривень. Тому у вересні мова йде саме про ідентифікацію для певних категорій пенсіонерів. Наголошую, для певних. Підсумуємо. З 1 вересня пенсії масово не зростуть, не слухайте нікого, а надбавки отримують лише окремі категорії громадян. Головна новина – це саме ідентифікація. Тим, хто ще не пройшов цю процедуру і кому потрібно її пройти, потрібно дуже подбати про це, щоб не було затримок із виплатами і щоб не втратити свої пенсії. Тому раджу перевіряти свої рахунки, уточнити інформацію в банку або в пенсійному фонді і переконатися, що у вас усе в порядку і вам не потрібно проходити цю ідентифікацію. Нагадаю, також це стосується громадян, які за кордоном. Бо найгірше це залишитися без виплат через просту формальність. І також не забувайте перевіряти, за що вам пенсійний фонд нараховує лишні кошти, скажімо так, надбавку. Тому що якщо пенсійний фонд, не дай Боже, помилиться, ви будете радіти, що у вас пенсія збільшилась, потім пенсійний фонд може її забрати назад. Це стосується тих громадян, які, наприклад, змінили місце проживання або, наприклад, змінили свій статус. Якщо ви отримували якусь надбавку, отримували пенсію і ви вийшли на роботу, ви зобов'язані про це повідомити Пенсійний фонд України. Начебто Пенсійний фонд України сам не може про це дізнатися із податкової. Ну, але ж, звичайно, все перекладається на простих людей. Ось така інформація, друзі. Головне – це пройти ідентифікацію тому, кому дійсно її потрібно проходити. На підвищення пенсій пенсіонери, на жаль, знову розраховувати не можуть. Як бачимо, владі, напевно, зовсім не до того. І як виживати бідним людям також нікого не хвилює. Ціни і далі продовжують рости далеко вгору. Тримаємось, друзі. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо інформація була важлива, не забувайте ставити вподобайки. Також ви завжди можете написати в коментарях свою думку. А головне – це мирного нам неба. Нехай закінчиться оце все, що зараз відбувається, настане мир. Бережіть себе та слава Україні!